Успішна операція. Москва горить. Буданов зробив це. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом. Слава Україні! Сили оборони України в ніч з 24 на 25 листопада успішно атакували важливі об'єкти росіян у трьох областях. Підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з іншими складовими сил оборони вночі проти 25 листопада атакували низку важливих об'єктів в Брянській, Калузькій та Курській областях, повідомляє Генштаб. Офіційно зазначено ураження нафтобази «Калуга» «Нафтопродукт» в Калузькій області РФ. І щодо інших об'єктів уточнюються дані. Тобто те, про що я казав, що дійсно відновлені удари по нафтобазах збільшені. Скажімо, удари саме це не НПЗ, це нафтобаза, яка використовується для потреб російських військ з метою забезпечення їхньої логістики. Так само окупанти, росіяни там розповідали, що удари були і по заводу НПО «Тайфун», є така інформація, це теж в місті Калуга. Він спеціалізується на берегових ракетних комплексах. Defense Express нас про це інформує. Калузький приладобудівний завод розташований за 290 кілометрів від кордону з Україною. Видно на відео, які зараз публікуються, як дрони уразили територію підприємства попри спроб російської ППО відбити атаку. Звичайно, на Росії сказали, що це знову операція «Обломок». Тобто упали уламки, які спричинили займання. Ну там це незмінно залишається, ми з вами це так само знаємо. І розуміємо. Так само був атакований, ймовірно, ракетами «Атакам» з касетною бойовою частиною російський військовий аеродром «Халіна» під Курськом. Є цьому вже так само відео підтвердження в мережі. Ну що ж, взялися наші сили, атакують регіони. Це комбіновані ракетно-дронові удари по об'єктах ворога. І думаю, далі буде продовжуватися. Жодні орішники, кедри, тополя чи інші там дендраріуми, ботанічні сади не здатні зупинити. До речі, до того, про що я говорив раніше, про те, що була болванка фактично просто із цього орішника так званого запущена, і наслідки супутник Sentinel опублікував дані про те, що немає, супутникові знімки це показують, що немає значних руйнувань на Південмаші. Тобто Україна продовжує працювати над тим, щоб завдавати максимально ударів. Ну, а Росія нарощує співпрацю з Північною Кореєю, а Північна Корея, в свою чергу, фактично, ну, скажімо так, співпрацю свою нарощує з іншими країнами, оскільки у північно-корейських балістичних ракетах КН-23, КН-24, якими війська агресора завдають удари по Україні, виявили компоненти, вироблені 5 країнами – Китай, США, Японія, Британія та Швейцарія. Про це інформує Головне управління розвідки Міністерства оборони, що Росія знаходить шляхи завозу. Ну, я думаю, що це, ймовірно, все йде через Китай. Власне кажучи, там є і китайські компоненти, ну і безпосередньо Китай допомагає, скажімо, в тому, щоб підвозити якраз відповідні компоненти. Ну, це, знову ж таки, вкотре має нас наштовхувати на те, що китайсько-російський альянс треба блокувати і розбивати цю співпрацю, але в бік того, щоб Китай і Захід спільно ділили фактично Росію. Я думаю, що це було би правильно. Можливо, не найкращий сценарій, але він правильний з точки зору нас, наших інтересів на сьогоднішній день залишається. Це потрібно розуміти. Загалом на фронті у нас ситуація наступна. Це те, що, як зазначив президент України Володимир Зеленський, після того він як заслухав на доповідь головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського щодо ключових напрямків на фронті, він зазначив, що ситуація найважча на Курахівському напрямку, це дійсно так, продовжується робота для зміцнення позицій сил оборони, і Запорізький напрямок, де російські окупанти, ймовірно, готують наступ. Ви знаєте, що ще 2-3 тижні тому я говорив про те, що ворог тут готується, що ворог активізується, помітно зросла військова присутність. Особливість дій противника на цьому напрямку характеризується тим, що вони маневрують вздовж лінії фронту і намагаються виявити, на їхню думку, слабкі ділянки в нашій лінії оборони, лазівки, через які прориватися далі. Я би не сказав, що мова йде саме про Запоріжжя як обласний центр, але саме про Запорізьку область, де ворог може активізуватися
і дещо підвищити, скажімо так, активність, це факт. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб розтягнути нашу лінію оборони і щоб дати можливість, зрештою, просунутися на Курахівському напрямку агресору. Крім того, ворог таким чином намагається, ну, фактично розтягнувши нашу лінію оборони, запобігти перекиданню більшої кількості резервів і сил підтримки для наших військ на Покровському і Курахівському напрямках. Є і політична мета у цьому. Адже, знову ж таки, Путін, ну, устами Піскова, чи усами Піскова, вибачте, продовжує говорити і наголошувати на тому, що фактично ультиматум, проголошений російським диктатором в червні цього року, про те, що Україна має вийти із Запоріжжя і Херсону, він чинний, і Росія стоїть на своєму, Путін, що Україна має це виконати, вийти звідти. Ну і тому, я думаю, що він хоче проводити демонстраційні певні дії в бік Запоріжжя. Знову ж таки, вистава і картинка, яку робить Путін для Трампа напередодні його інавгурації, у мене в цьому немає сумнівів, щоб показати, що, мовляв, російські війська настільки сильні, що вони здатні прориватися, що вони здатні, якщо Україна начебто не виконує там добровільно ці ультиматуми недолугі, які Путін ставить, то Росія буде все робити для того, щоб виконати ці цілі та завдання силовим шляхом. Ось на сьогоднішній день мета. Але я вам можу сказати з цієї інформації, яка інсайдерська мені відома, що вжиті заходи українським командуванням для того, щоб в тому числі укріпити цей напрямок і ситуацію тримати під контролем, в тому числі і зі створенням і оборонних споруд, і редутів, і посилення військових компонентів. Якщо ми вже це про це заговорили. Тим часом російські війська активніше штурмують позиції Часового Яру, про це повідомляють у 24-й окремій механізованій бригаді, яка боронить Часів Яр, що ворог намагається там прорватися. Ну і намагаються вони розвинути наступ на турецькому напрямку, але там ці спроби на сьогоднішній день блокуються і робиться все нашими силами оборони, нашими підрозділами там, для того, щоб ворога зупиняти. Ось така ситуація, якщо ми говоримо. А на Курахівському напрямку складно, ну, операція стримуюча. Це те, про що я говорив постійно, яка, зрештою, в певний момент може передбачати відведення наших військ. Такий задум дійсно може бути, враховуючи умови. Але, як зазначив начальник Генерального штабу Анатолій Бергелевич в інтерв'ю своєму, що будуть тримати українські війська стільки, скільки зможуть. Ну, а мета цієї стримуючої операції, я вам скажу, зрозуміла. Це не дати ворогові активніше просуватися потім на Покровськ і зупиняти на тих рубежах, де наші сили оборони зараз можуть це робити. І от Курахове – це, ну, є однією із таких точок, де українські оборонці тримають фронт і не дають ворогові далі розвинути темп і масштаби операції наступальної безпосередньо на Покровськ. Це що стосується цієї ділянки фронту. На Курчині теж складна ситуація, але наші війська відбивають численні атаки. Ну і тим часом я згадував про те, що Путін намагається в тому числі і впливати на Трампа, на його позицію, створювати для нього картинку та формувати певне бачення та враження щодо російсько-української війни, аби потім Трамп це використовував на своїх пропозиціях щодо переговорів. І от цікава з'явилася новина, стаття в виданні «Політико», яка зазначає найперше, що Дональд Трамп вважає себе фахівцем із переговорів і під час першого президентського терміну прагнув укладати угоди з противниками США по всьому світу. Тепер він планує це робити, знову домігшись закінчення війни в Україні на Близькому Сході. Однак, як вважають журналісти, застосувати свою улюблену практику Трамп зараз не зможе, йому буде важко. Тому що за 4 роки відтоді, як Трамп покинув овальний кабінет, світ дійсно змінився. І потрібно буде застосовувати вже дещо інші та новіші підходи, аніж застосовував тоді 45-й президент і вже майбутньому 47-й президент Сполучених Штатів. Що цікаво, що фактично, як зазначають аналітики, що Трамп буде, скоріш за все, прагнути добитися припинення вогню з подальшим можливим вступом України в НАТО або надання гарантій безпеки в обмін на те, що Росія буде окупувати території на Сході і Півдні, які зараз є. Це на сьогоднішній день фактично є ідеєю Трампа припинення війни по лінії фронту і з подальшим вступом України до НАТО. Але як зазначають
У політика будь-яка угода такого роду передбачає стабільну лінію фронту. Саме тому, далі, друзі, зверніть увагу, дуже важливий момент, пронаводять журналісти політику, уважно. Саме тому в телефонній розмові з диктатором Путіним Трамп попередив його про неприпустимість ескалації. Це вже друге джерело після The Washington Post, яке зазначає, американське джерело, яке вказує, що факт розмови Трампа з Путіним був. Ворог 10 разів проводив наступальні та штурмові дії в районі Стариці, Вовчанська та Глибокого. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла 18. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Петропавлівки, Колісниківки, Загризового та Лозової. На Лиманському напрямку наші війська зупинили 16 атак противника. Основні зусилля загарбники концентрували в районах Твердохлібового, Новоєгорівки, Греківки, Тернів, Торського та Серебрянського лісництва. Три спроби загарбників просунутись уперед поблизу Часового Яру та Ступочок українські воїни зупинили на Краматорському напрямку. Ситуація контрольована. Ворог 5 разів намагався просунутися вперед у районі Торецька та Щербинівки. 48 атак таку кількість за минулу добу відбили наші захисниками на Покровському напрямку. Ворог атакував неподалік населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Петрівка, Чумацьке та Пустинка. Сили оборони продовжують стримувати ворога на Курахівському напрямку. В районах Берестків, Сонцівки, Зорі, Курахового, Дальнього, Катеринівки та Антонівки окупанти 31 раз намагалися прорвати рубежі, зайняті силами оборони. 14 атак противника зупинили наші оборонці в напрямку Трудового, Костянтинопольського, Розливу, Сухих Ялів та поблизу Новодарівки, що на Времівському напрямку. На Оріхівському напрямку ворожі підрозділи один раз намагались просунутись в районі П'ятихаток. На Придніпровському напрямку наші воїни 5 разів відбивали атаки російських загарбників на позиції українського війська. Оперативна обстановка на Волинському та Поліському напрямках без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник зберігає військову присутність, проводить розвідувальну діяльність та артилерійські обстріли. Сили оборони України продовжують ведення операції на Курському напрямку, де противник за минулу добу завдав 15 авіаударів, застосувавши 22 керовані авіабомби, також наші оборонці відбили 29 атак загарбників. В Міноборони Росії заявили, що за вибухами в Москві стоять українські спецслужби. Росію вранці атакували безпілотники. Вибухи чули в різних районах столиці країни-агресорки. Російські ЗМІ повідомляли, що вранці були влучання в будівлі. В соцмережах навіть поширювалися відео вибухів. Хоча в Міністерстві оборони Росії заявили, що всі 5 безпілотників були збиті, а ще 3 були уражені. Однак сам факт того, що безпілотники долетіли до їхньої столиці, це вже неймовірно хороша новина для нас. За його словами, дрони усіх видів і зразків, особливо повітряні, стають головною ударною силою, і українці тут також показують чималий технологічний потенціал. І все це попри те, що наша економіка на добру третину зруйнована. Буданов також зауважив, що водночас прийнятий закон про те, що звільняється від оподаткування подібна зброя. Тобто ми зможемо добувати в Європі та на інших світових ринках доволі велику кількість найрізноманітніших запчастин і зможемо виготовляти власну техніку. А власна техніка дозволяє застосовувати її будь-де і в будь-який спосіб. Найголовніший висновок, на думку військового аналітика, Україна нарешті здобула справжню мілітарну суб'єктність. Ми виходимо за рамки виключно нашої території, а ще якісь добрі інопланетні сили вирішили нам допомагати на території Росії. Рефлексія спеціальної військової операції перейшла на російську територію. Депутат Російської Держдуми Олександр Хінштейн повідомив, що атака дронів на Москву була, зокрема, спрямована на район Рубльовки, де розташовані приватні будинки посадовців, бізнесменів та резиденція Путіна.
Зазначається, що депутат опублікував попередній список атакованих дронами місць під Москвою. Так він припускає, один дрон був збитий біля резиденції Путіна Ново-Огарьово. Там він часто проводить онлайн-зустрічі. Також Хінштейн повідомив про збиття безпілотника над підмосковним селом Роздори. Це частина Рубльовки, де розташовані державні дачі, особисті будинки чиновників та бізнесменів. Резиденція Путіна Ново-Огарьово за 10 хвилин їзди, пише російська журналістка Фаріда Рустамова. Нагадаємо, що у Москві і Підмосков'ї рано вранці прогриміли вибухи і повідомлялося про роботу ППО. Мер Москви Сергій Собянін заявив про атаку безпілотниками, незначні пошкодження у кількох будинках. Він запевняв, що ніхто серйозно не постраждав. Втім, у МАШ також уточнили, що через уламки збитого дрона були поранені люди. У Міноборони російських граців вже традиційно в атаці дронами звинуватили Україну. У відомстві поінформували про начебто 8 запущених безпілотників, однак пропагандисти пишуть про 25, а очевидці – про 32. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів, думка у кожного різна та кожен фільтрує по-різному прослухану інформацію. Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал, переможемо разом! Слава Україні!